Підприємці простягнули руки молоді. У центрах зайнятості, кажуть, роботодавці активніше почали створювати для них робочі місця. Допомогло нове законодавство. Воно хоч і діє вже 1,5 роки, але лише тепер бізнесменам стало зрозуміло, навіть недосвідчений спеціаліст може бути корисним. Ростислава Зорбінська про це знає більше. Держава має усіляко сприяти тим, хто створює нові робочі місця. Нова модель співпраці влади і бізнеса здатна як відновити економіку, так і вирішити питання працевлаштування. Цьому переконують у центрах зайнятості. В якості аргументу наводять новий закон про зайнятість населення. У ньому акцент саме на підтримку роботодавця. Все спрямоване на регламентацію і на зацікавленість роботодавця в розвитку виробництва, в створенні робочих місць. Аж потім десь в кінці закону декілька статей стосується безробітного. Роз'яснюють положення закону на семінарах. Представники компаній зізнаються, без детальних тлумачень зорієнтуватися у нормах досить важко. В законі є деякі фрази, які можна сприймати формально, а тут вже конкретно доводиться, що якщо це молодь, значить з 15 до 17 років. Якщо там безробітний термін, це от такий термін. Якщо батько чи мати одинак, це конкретно роз'яснення. Серед гарантій, які надає держава підприємцям, компенсація за працевлаштування студентів та випускників. Вони відносяться до пільгової категорії. При стажуванні молодь отримує досвід і запис у трудовій книжці. Відсутність досвіду практичного – це дуже такий стримуючий фактор, який відлякує роботодавця. Він не хоче брати і вчити. Йому не треба вчити. Він має взяти людину, яка буде приносити йому прибуток. Перше робоче місце, кажуть, у центрах зайнятості підвищує конкурентоспроможність випускника. Розуміють це і у навчальних закладах. У Вінницькому технічному коледжі вже другий рік влаштовують ярмарок кар'єри. Це є шанс кожного спрямувати себе в пошуку роботи і забезпечитись, звісно, по власних, скажімо так, знаннях, вміннях, прагненнях влаштуватись на перше робоче місце. Пройти виробничу практику випускникам коледжу запропонували 7 організацій, більшість з банківської системи. Ми можемо відбирати майбутнього нашого працівника, починаючи з проходження виробничої практики. Це дає можливість побачити його можливості, здібності. Не кожна дитина, вибираючи навчальний заклад, може бачити себе вже в даній професії. А якраз при проходженні практики це можливо відібрати. Формат конкурсу – тестування та співбесіда. На ній випускники мають продемонструвати здатність представити потенційному клієнту банківський продукт. Шансом проявити себе скористалась і третьокурсниця коледжу Юлія Чегринець. Ярмарок кар'єри – насправді дуже гарна можливість взяти участь всім студентам і мати змогу ближче поспілкуватися з цими роботодавцями і в подальшому отримати не тільки місце практики, а при хорошій рекомендації себе можливо отримати навіть подальше місце працевлаштування. Починати треба щось меншого, ну а потім по мірі своїх можливостей намагатися просуватися по кар'єрній сходинці. Кваліфікаційний рівень студентів технічного коледжу високий, вважають не лише роботодавці, а й фахівці центрів зайнятості. Кажуть, більшість його випускників знаходять роботу. За результатами ж конкурсу пройти стажування з перспективою подальшого працевлаштування зможуть 23 студенти. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».